Є знижки представляють коко-знижки травня на Voltaren Forte. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. 7:30, точний київський час і головний на ранок до вашої уваги. Вітаємо. На фронті зараз тривають жорсткі бої. Оборонні бої, розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сельський. Росіяни атакують на багатьох напрямках цього тижня, тобто минулого і на початку цього, суттєво загострила ситуація на Харківщині. Там тривають бої уздовж державного кордону. Також гарячі на Куп'янському, Сіверському, Лиманському і Покровському напрямках. В одних районах росіяни мають частковий успіх, так званий, а в інших сили оборони витісняють противника. Окупанти не полишають спроб захопити Часів Яри, намагаються відновити втрачені позиції в районі Кліщіївки. Про жорсткі оборонні дії говорив і президент України Володимир Зеленський у своєму традиційному вечірньому зверненні. Найгостріше зараз на Покровському напрямку. Тільки завчора там відбулось 30 бойових зіткнень з російськими окупантами. Проте і на Вовчанському напрямку зараз складно. Пряма мова президента. Завдання наше очевидне. Треба завдати окупанту якнайбільших втрат. Зокрема, на околицях міста Вовчанськ. Ситуація надзвичайно складна. Місто під постійним російським вогнем. І тривають контрударні дії наших військових в місті. Місцевим мешканцям допомагають. І дуже важливо, щоб максимум ефективності був проявлений зараз кожним, хто безпосередньо саме там, на Харківщині. Власне, на Харківщині зараз росіяни атакують у сторону населених пунктів Глибоке, Лук'янці та Вовчанськ. Із цих регіонів вже евакуйовано понад 4 тисячі цивільного населення. Такими діями росіяни намагаються виманити українські війська з інших напрямків на оборону Харківщини. Власне, про це розповів сніданку журналіст-аналітик Василь Пехньо. Послухаємо більше. Якщо він раптом зможе досягнути багато успіхів, вийти до якихось певних стратегічних висот на цих напрямках або до певних стратегічних рубежів, то росіяни можуть сюди додаткові сили вкинути і перетворити цей відволікаючий маневр на основний напрямок удару. Тим часом дрони атакували Білгородську область Російської Федерації держави-терориста. Місцеві жителі пишуть у соціальних мережах, що над Білгородом гучно. Тамтешній губернатор каже про збиття системи ППО кількох повітряних цілей на підльоті до міста. Також російський чиновник розповів про руйнування інфраструктури та пошкодження кількох автівок у селах Черемошне та Устинка та трьох постраждалих в Білгородську районі. А в Липецькій області Росії сталася пожежа на електростанції. Зі слів губернатора, палаючі уламки збитого БПЛА впали на підстанцію і підпалили її. Попередньо без жертв. Водії, механіки і оператори. Оператори безпілотників. Міністр оборони Рустем Умєров розповів про найбільш популярні вакансії у рекрутингових центрах ЗСУ. Наразі таких в Україні відкрито 20. Міністр наголосив, що охочі служити у Збройних силах України можуть обрати бажану посаду онлайн або безпосередньо прийти до центрів рекрутингу. Послухаємо міністра. Цивільні посади, вони всі дуже великий попит. Ми відкриваємось і даємо людям вибір, щоб вони не боялися служити в своїй країні. І це як, щоб вони приходили на роботу. Обирали професію, проходили всі співбесіди і отримали посаду, яка буде працювати на користь держави. І гарячі новини із Грузії. Поліція та спецназ зараз розпочали розгін протестувальників біля будівлі парламенту у Тбілісі. Біля службового входу тривають сутички. Наразі відомо про 6 затриманих, а решти проводилися
як бачите, у жорсткій формі. І видно, що в мережі з'явились кадри, як демонстрантів били одночасно по 5-6 співробітників поліції у балаклавах. Вже сьогодні в Грузії відбудеться засідання юридичного комітету парламенту країни щодо скандального закону про іноагентів. Фінальне голосування за нього призначене на завтра. Противники цього закону сьогодні ночували під стінами парламенту. Напередодні у Тбілісі відбувся наймасштабніший мітинг. Понад 200 тисяч людей вийшли на вулиці столиці, вимагаючи відкликати закон про іноагентів. Цей протест став найбільшим в історії Грузії. Президентка країни Саломе Зурабішвілі виступила з ініціативою перенести дату набрання законом чинності на 1 листопада цього року, тобто після парламентських виборів країни. Стежимо далі. А влада Польщі почала зводити фортифікаційні споруди і посилювати кордон з Білоруссю. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Країна вже веде інтенсивні роботи над сучасною фортифікацією. Планується збудувати нові укріплення вздовж усього польського кордону зі сходу. Прем'єр вважає, що це не лише кордон Польщі, а й зовнішня границя ЄС. Тому, на його думку, Європа має долучитися до фінансування фортифікації. У російському Білгороді обвалився під'їзд 10-поверхівки. 15 людей загинули, більше 30 отримали поранення. Російська влада інформує про те, що рятувальники продовжують працювати на місці. Нагадаємо, обвал будинку стався напередодні вранці. В цей час у місті було оголошено ракетну небезпеку. Також повідомлялося про роботу ППО. Місцева влада звинуватила в інциденті, звісно, ЗСУ. Нібито багатоповерхівка обвалилася через уламок збитої української ракети «Точка-У». Ну, а ось у Раді національної безпеки і оборони України заявили про провокацію самої Росії. У США помер перший чоловік, якому пересадили нирку свині. Річард Слейман помер через 2 місяці після операції. У лікарні, яка її проводила, заявили, що немає жодних ознак, що причиною його смерті була трансплантація. У чоловіка була важка стадія захворювання нирок. У березні цього року хірурги з Масачусетської лікарні трансплантували йому свинячу нирку. Вони очікували, що орган прослужить щонайменше 2 роки. Проте він подовжив життя американця всього на 2 місяці. І український криголам «Ноосфера» завершив 3-й антарктичний сезон, повідомили у Національному антарктичному науковому центрі. У свій останній вечір погода продовжила криголам неймовірно, проводжала так криголам неймовірно красиво. Полярники поділились цим відео у соціальних мережах. Сама рідкісна погода, небо не затягнуте хмарами, а в океані повний самісінький штиль. З однієї сторони вже видно місяць, а з протилежної ще багряніє захід сонця. Ну, власне, про погоду у спорті, великому, українському, світовому, що там коїться, розкаже Ігор Циганик. Чекаємо його за мить в студії «Сніданку». Доброго ранку, прямуйте з нами далі.